У Дніпрі на експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві виготовляють протези для інвалідів. Усе безкоштовно. Кажуть, з початку війни в Україні роботи побільшало. Зараз звертаються люди не тільки з Дніпропетровської області, а й з інших регіонів. Про будні підприємства – далі в сюжеті. Цьогоріч протезно-ортопедичному підприємству у Дніпрі виповнюється 75 років. Саме стільки воно допомагає пацієнтам, які втратили кінцівки. Тут виготовляють протези за індивідуальними розмірами, супроводжують пацієнтів і вчать їх заново ходити. Усе це державним коштом. На сьогоднішній день у нас єдине підприємство, знаходящееся в прифронтових областях, маючи стаціонар, первичного обслуживания, то есть первичного обращения, куда человек, попавший в определенную ситуацию, может обратиться и где ему окажут высококвалифицированную профільну допомогу. Аби отримати протез ноги або руки, знадобиться довідка про інвалідність. Далі людина звертається на підприємство. Там консультація лікаря, а потім заміри для виготовлення протезу. Ізготовлюють протези нижніх кінечностей, підрозуміють собою бедра, голеня, також ортопедичні сапожки, це при ампутації частини стопи. При ампутації выше колена, то есть протез бедра, такой вот примерочный протез. А ще тут безкоштовно виготовляють ортопедичне взуття та ортези. Це тимчасовий виріб, який використовують при пологових травмах. Таким образом фіксується на грудной клетке полукорсет, влаживается верхняя конечность. Верхняя крышка еще не доработана, то есть вот сверху будет прикрывать для того, чтобы ручка не травмировалась липучками. Кожен пацієнт, який потребує протезування кінцівок, спочатку потрапляє у стаціонар. Тут триразове харчування, консультації та заняття з реабілітологом. Піднімаємо 4-6 разів спокійненько, точно так же ножку з протезом. Вже втретє проходить реабілітацію на підприємстві Тигран Тоноян. Декілька років тому через цукровий діабет чоловік втратив праву ногу. За 3 роки міняє вже третій протез і зараз звикає до нього. Каже, спеціалісти тут вчать бігати заново. Спочатку, як став на протез, я думав, не буду ходити. А зараз вже я можу іноді бігати. Не так сильно, але можу бігати. Через стан здоров'я втратив ногу і дніпрянин Віталій. Тут під доглядом лікарів вже тиждень. Звикає до нової кінцівки. Розкажуся, не знаю, от неділю. Отак, і то мене там жало, там подогнули, там терло. Ну, де-то я на костелях, в принципі, вже так от хожу. Аби виготовити такий протез, треба чимало часу, зазначають спеціалісти. Спочатку роблять гіпсову форму, а потім за допомогою вакууму та полімерної композиції виготовляють протез. Після того, як проходить хімічна реакція, ця композиція твердить. От, обов'язково все має відбуватися під вакуумом. Це у нас спеціальні вакуумні установки. Вот. И получается твердый пластик. Это основа. Потім його підкручують для зручності. На весь процес щонайменше тиждень, у залежності від складності. Виготовлення протезно-ортопедичних виробів, які використовуємо ми на нашому підприємстві, застосовується напівфабрикати як вітчизняного виробництва, так і закордонного. На підприємстві виготовляють більш ніж 2000 протезів на рік. Середня ціна одного – приблизно 100 тисяч гривень. Для пацієнта це безоплатно. Усе державним коштом. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».